В університеті третього віку, що працює при Хмельницькому терцентрі соцобслуговування, заняття з оздоровчої аеробіки та фітнесу. Викладачка Олена Камаргіна починає його з розминки. Стоїть у першому ряду і повторює вправи 66-річна Алла Фурман. Ми пенсіонери, і нам теж хочеться і вийти, і одягнутися, і поспілкуватися з такими, як ми. Факультет оздоровчої аеробіки та фітнесу, зі слів кураторки університету Надії Ящишиної, тут один із найпопулярніших. Його викладачка Олена Камаргіна каже, в трьох групах у неї займаються понад 70 людей. Для них вона готує програму відповідно до віку. Фітнес, аеробіка, пілатес, ми такий міксик робимо, стрейчинг, все включаємо туди. Задоволення і користь отримує від занять, розповідає хмельничанка Алла Фурман. По-перше, трішки є схуднення і настрій позитив. Для нас свято. Ми ходимо сюди для радості. А радість – це в житті дуже-дуже важливо. Єдиний чоловік у цій групі – 69-річний Олександр Ящук. Якщо займатися регулярно взагалі, то це, по суті, людина відновлюється заново і психологічно, і фізично. І що в нас час дуже важливо, наш неспокійний час, що це заспокоює людину. Півроку навчається тут 73-річна хмельничанка Віра Харчук. Каже, родина підтримує її рішення. Діти живуть поряд, вони тільки за те, щоб мама рухалася. Внуки підросли, вже не потрібна мама, а мама повинна себе знайти в чомусь своєму. Займаюся ще багатьма тут, на факультети різні ходжу. Загалом в університеті третього віку, зі слів його кураторки Надії Ящишиної, є 24 факультети. Безкоштовно навчатися тут можуть жителі Хмельницької тергромади пенсійного віку. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.